Вітаю всіх глядачів першого кабельного. У студії Катерина Можаєва і далі головний випуск новин Закарпаття. В Ясінянській громаді Рахівського району сьогодні попрощалися із загиблим на війні захисником Богданом Павлючком. Траурний кортеж із тілом військового місцеві жителі зустрічали на колінах, тримаючи в руках лампадки та квіти. 35-річний житель села Чорна Тиса Богдан Павлючок був солдатом-кулеметником стрілецької роти військової частини А-42-21. Загинув 29 серпня, захищаючи Україну від російських окупантів на Херсонщині. У суботу в Ужгороді також ховатимуть загиблого воїна, віддаватимуть шану загиблому захиснику України Олександру Пристаї. У міській раді повідомили, що чин похорону розпочнеться о 13:00 на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Тож вічна пам'ять і слава героям. У Нью-Йорку сьогодні відкрилися загальні дебати 77-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. На дебатах протягом тижня до 26 вересня виступатимуть лідери держав, глави урядів, керівники зовнішньополітичних відомств країн-членів ООН. Українську делегацію очолює міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Як повідомляється, на сесії Генеральної асамблеї домінуватиме тема російської війни проти України. Наша держава ставить за мету розширити взаємодію із зарубіжними країнами за рахунок Африки, Азії та Латинської Америки, а також виробити механізми притягнення Росії до відповідальності за злочин агресії. Наша українська делегація перебуває безпосередньо в штаб-квартирі ООН, щоб зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України та створити важелі для притягнення Росії до відповідальності за її злочин. Із робочим візитом на Закарпатті сьогодні заступник керівника Офісу президента Кирил Тимошенко. Разом із головою Закарпатської ОВА Віктором Микитою вони відвідали інженерний майданчик соляного родовища в Буштинській громаді. Цей проект має державне значення і перебуває під особливим контролем керівництва країни. Тут у межах інвестиційної угоди з товариством Катіон Інвест кілька місяців тому вже стартували роботи. Мова йде про кейс, який дозволяє розробляти соляне родовище в Буштинській громаді та добувати до 150 тисяч тонн солі на місяць методом підземного вилуговування через бурові свердловини з поверхні землі. Зараз тут уже тривають інженерні роботи з будівництва під'їзної дороги, розмітки бурових майданчиків, облаштували місця для працівників. Водночас закупили сучасне обладнання для глибокого промислового буріння. Представник товариства повідомив, що за попередніми розрахунками вже через 5 місяців добудуть першу сіль. Родовище зможе забезпечити 100% потреби України в технічній солі, яку постачатимуть для утримання доріг у зимовий період. Кирил Тимошенко зазначив, що через бойові дії на Донеччині зупинилося держпідприємство «Артемсіль», яке забезпечувало 100% потреби України. Саме тому для виконання окремих завдань щодо покриття продовольчої безпеки країни долучили Закарпаття, яке має відповідні ресурси та потенціал. Важливо, щоб сіль виробляли саме в Україні і наші компанії купували українське. Гучний скандал із будівельником з Мелітополя виник в Ужгороді. Підприємець, який 7 місяців тому переїхав до міста, придбав приміщення і взявся будувати смарт-квартири для переселенців. Утім, на перешкоді компанії стали представники Ужгородської міськради, які стверджують, роботи ведуть незаконно. Натомість будівельник запевняє, більше 20 років працює у цій сфері та добре володіє законодавством. Сучасні смарт-квартири, де в грудні вже мали б проживати перші переселенці, стали об'єктом гучного скандалу в Ужгороді. Забудовник із Мелітополя переїхав до міста ще 7 місяців тому, придбав кілька об'єктів та взявся за їх будівництво. Мова йде, зокрема, про будівлі колишнього машинобудівного заводу «Тиса». За словами забудовника Олексія Форкарді, його компанія понесла матеріальну і моральну шкоду. Керівник Ужгородського ДАБІ, Державної архітектурно-будівельної інспекції, чи як вони там зараз після реформування називаються, незаконно проникла до нашої приватної власності, незаконно проводила перевірку цієї будівлі, тому що діє мораторій на проведення перевірок під час воєнного стану. Ця людина поводилася себе грубо, погрожувала,
ображала, поводилася дуже шумно і агресивно. Після того, як наші співробітники запропонували дізнатися, що їй потрібно і що їй надати, щоб вона заспокоїлася, вона образила наших співробітників словом «бидло» і сказала, що ми тут не місцеві біженці і нам тут ніхто працювати не дозволить і не дасть. Начальник управління Державного архітектурно-будівельного контролю Ужгородської міськради Олександра Зотова, яка і оглядала об'єкт, стверджує, це будівництво ведеться незаконно, поза як забудовник не звертався за отриманням жодних документів щодо будівництва чи реконструкції приміщення, яке планує використовувати як соціальне житло. Це будівництво ведеться самовільно. Значить, розташування цього об'єкту, якщо подивитися на банер, написано «житло», «соціальне житло». Соціальне житло, взагалі житло, не може бути розташовано в промисловій зоні. Відповідно до генерального плану міста Ужгорода, затвердженого 2004 року, ця зона відноситься до промислової зони. І, вибачте, тут треба було розробити детальний план території щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. На даний час ніхто не звернувся із власників цих приміщень за таким проханням. Натомість пан Олексій стверджує, його компанія у сфері будівництва працює більше 20 років, займається, зокрема, реконструкцією в індустріальних зонах. Відтак, тут створили план, згідно з яким виконали перепланування нежитлової будівлі під офіси та апартаменти. А це не житло для постійного проживання. На наших банерах не написано, що це соціальне житло або що це квартири житлові. Тут є певна різниця, тому що є по ДБН, в законах певна характеристика, що є житлова квартира, що є апартамент, що є готельний номер, що є офіс і так все інше. Тому ми будуємо, ми робимо перепланування в існуючої будівлі, перепланування нежитлової будівлі під офіси та апартаменти. Апартамент по закону України не являється житлом для постійного проживання. Цільове призначення вказаної земельної ділянки – це землі промисловості, заводів, фабрик там і так далі. І, звісно, що існуюча будівля, яка має те ж саме призначення, а саме це була адміністративна будівля з кабінетами адміністрації заводу. Тобто, що там знаходилось? Там знаходилися кабінети директора, бухгалтерії, інженерів, там, відділу продажів, там, рекламного відділу. Там не було цехів виробничних або складів, або ще там чогось. Щодо самого дозволу на реконструкцію, пан Олексій посилається на постанову Кабміну номер 406 про затвердження переліку будівельних робіт, які не потребують документів, що дають право на їх виконання. Це, як правило, ті будівлі, які вже введені в експлуатацію. Ну, якщо вона використовувалась, то вона колись була введена в експлуатацію. Тобто та будівля, яку ми придбали і почали там робити перепланування, вона колись була прийнята в експлуатацію. Але там є певний перелік робіт, які можна там робити, за умов яких не можна робити. І звісно, що ми йдемо саме в тому форматі. Перевірити законний формат будівельних робіт повинні були представники міськради, що вони і зробили. І висновки фахівців із забудовниками не збігаються. Вони не звернулись до управління ДБК, де можна було отримати хоча б повідомлення на початок виконання підготовчих робіт на демонтаж існуючих конструкцій. До управління містобудування архітектури не було звернень. Я просто сьогодні цікавилася у співробітників. Звернення про надання вихідних даних, а саме містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки. Ніхто до них не звертався щодо реконструкції існуючої адмінбудівлі бувшого заводу «Тиса» на соціальне житло. Тобто дане будівництво відповідно до чинного законодавства вважається самочинним.
В Ужгородській міськраді звернулися до поліції та прокуратури задля проведення перевірки та встановлення законності робіт на об'єкті. Натомість пан Олексій каже, також звертатиметься до правоохоронців, аби надати правову оцінку ситуації. Троє ужгородців, які виготовляли та розповсюджували фальсифікований алкоголь, сплатять штрафи. Їх засудили за незаконне придбання і зберігання для подальшого збуту фальсифікованих спирту та алкогольних напоїв, що вчинено в складі організованої групи. Крім цього, 48-річний організатор займався і збутом підроблених алкогольних напоїв і марок акцизного податку. Йому призначили покарання у виді 136 тисяч гривень штрафу, а його спільникам – по 85 тисяч гривень відповідно. Таким чином, у дохід держави буде скеровано понад чверть мільйона – 306 тисяч гривень. Слідство встановило, що протиправну діяльність вказана злочинна група вела протягом 19-21 років. Усе це буде конфісковане та знищене за рішенням суду. У школах громади Мукачева навчається 548 дітей-переселенців. Із них 36 навчаються у приватних закладах та закладах загальної середньої освіти обласного підпорядкування. Окрім того, 257 дітей з числа внутрішньопереміщених осіб ходять у садочки Мукачевської громади. Цьогоріч вперше за парти сіли понад 1200 першокласників, з яких 118 діток також з числа внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні на території Дубівської громади провели акцію з зариблення річки Тересва мальком дунайського лосося. Така акція проводиться на території громади вже втретє і має на меті збільшити популяцію червонокнижної риби у гірській річці. Участь у зарибленні водойми взяли головні державні інспектори Управління Державного агентства меліорації та рибного господарства в Закарпатській області Іван Регуш та Микола Куцин. Також представники селищної ради, молодіжної ради та небайдужі громадяни. Загалом випустили у річку 2,5 тисячі мальків риби. Перша серед православних храмів система «Електронний дзвонар» стала на заміну звичним дзвонам у Свято-Георгіївському храмі в Тибаві на Мукачівщині. Встановили її ще всередині липня, тож два місяці прихожани насолоджуються гучними та неймовірними мелодіями і знають про кожну подію у храмі. Відтак системою керує настоятель храму отець Андрій із ноутбуку. Має можливість вибрати більше 20 мелодій, а також запланувати потрібний для звучання час. Електронне управління, близько 20 мелодій та неймовірне гучне звучання. Замість двох старовинних дзвонів, керувати якими щоденно доводилось дзвонарю, у Свято-Георгіївському храмі в Тибаві на Мукачівщині встановили систему «Електронний дзвонар». Вона стала першою на Закарпатті серед православних храмів. Ми можемо пройти зараз до самого головного нашого дзвону – це старовинний дзвін. Він виготовлений 1928 року. Так, бачимо, що це завод був «Акорд» в місті Ужгород. Так? Дзвін святителя Миколая. Так він називається. А цей дзвін також був у нашому храмі 1921 року, так? Виробництва. І ці, ми бачимо ці нові дзвони. Системою електронних дзвонів керує особисто настоятель храму отець Андрій за допомогою комп'ютерної програми. В ній можна вибирати мелодію для різної події, наприклад, весілля чи поховання, а також запрограмувати її на потрібний час. Наявна і можливість відбивання часу у режимі курантів. Ми обираємо, яку ми хочемо мелодію. Є три види благовіста, так? Потім буденний, недільний, афонський, акімовський, ефімовський, хресна дорога, так, лаврський, літургія, два види поховального дзвону, різдвяний дзвін, святковий, великопісний, великодній. Ідея встановлення системи належить саме настоятелю храму отцю Андрію, який запропонував її прихожанам, а ті з радістю погодилися. Відтак разом зібрали потрібну суму та встановили електронний дзвонар. Усі наші прихожани зраділи про те, що буде в нас щось нове, красиве, як пов'язане із храмами Почаївської лаври, Київської лаври. Ну, і всі дуже хотіли знати, як то буде.
особливо наші старожили прихожани, наші псалмопівці. Кожна родина з нашого села, кожна хата старалися бути прив'язаними до цього вкладання, до закупівлі цих дзвонів. І зрозуміло, що це було з благословення нашого владики Феодора. Наші прихожани довольні дуже цими дзвонами, бо вони, знаєте, так у сосуд, коли дзвонять, входять в головний мозок, що там наче струни обриваються. І так хочеться вдома це кинути все, як тебе ті дзвони звуть на зустріч з Богом сюди. У нас, наприклад, таких дзвонів немає. Ось як я була в Ніколаєві, то ну, дзвонять там тими вірьовками. Ну нема, щоб автоматика так срабатувала чітко. Понімаєте, що це такий дзвін, що струни обриваються. Цей електронний дзвонар виготовила українська компанія. На відміну від закордонних, каже отець Андрій, вітчизняна система вартує менше, попри це в неї відмінна якість та досконале управління. Ярослав Дима – це виробник, засновник цієї системи електронних дзвонів міста Полтава. Вони знаходяться в Полтаві. Люди надзвичайно задоволені, кожна сім'я. Вона внесла свою лепту, і я, як казав, що коли Бог у нас на першому місці, то все на своїх місцях. І дійсно, люди задоволені, люди вдячні виробнику, який зробив це для нас. Електронна система у Святині Тибави функціонує із середини липня та дарує неймовірне звучання прихожанам храму. А його настоятель отець Андрій зізнається, найбільше чекає миті, коли з електронної дзвіниці лунатиме мелодія перемоги у війні, а всі герої України повернуться додому. І на завершення спортивні новини. Закарпатка Надія Дьолох виборола бронзу на етапі Кубка світу з фехтування на візках. Фехтувальниця майже в усіх змаганнях, в яких бере участь, посідає призові місця. Змагання проходять у Пізі, Італії та триватимуть до 25 вересня. Команда пара фехтувальників України представлена 7 спортсменами. А в цілому у змаганнях беруть участь спортсмени з 28 країн світу. Бронзовою медаллю у шаблі категорії Б розпочала етап Кубку світу із фехтування на візках національна паралімпійська збірна з фехтування на візках. Володаркою почесної бронзи стала Дьолох Надія, з чим ми її і вітаємо. Більше нам перемог і мирних новин. На цьому я з вами прощаюся. До понеділка. Гарних вихідних!